Вітаю вас! Ви на YouTube-ресурсі «Калі та Алекс». Сьогодні пропонуємо вашій увазі універсальне автощеплення для причепів на трактори UMZ, MTZ, Т40 та Т25. Це автощеплення має вигляд трикутної рами цільної конструкції. До трактору ця деталь кріпиться за допомогою замку, котрий вже встановлений на транспорті. Це автощеплення допомагає створити всі необхідні умови для кріплення підвісних сільськогосподарських пристроїв або агрегатів до тракторної навіски. При замовленні відправляємо цю деталь як по Україні, так і за її межі. Надійна і якісна деталь, яка при правильній експлуатації пропрацює у вас багато років. При замовленні ми надамо усю необхідну консультацію по установці та експлуатації цього автощеплення. Отже, не боріться, замовляйте цю деталь вже зараз. Надаємо реальну робочу гарантію. Замовити цю деталь ви можете трьома способами. Перший – зателефонуйте нам за вказаним номером телефону. Оберіть найбільш зручний для вас спосіб доставки та отримайте своє замовлення вже на протязі кількох днів. Спосіб номер два – знайти наше співтовариство у мережі Viber. У пошуковому полі пишете «СХ запчастини Калі та Алекс», заходите в групу та знаходите все, що вам необхідно. Ремкомплекти, запчастини, цікава інформація та багато чого іншого. Оновлюємо співтовариство майже щодня. Приєднуйтеся та будьте разом з нами! І третій заключний спосіб на сьогодні – знайти наші інтернет-сторінки на порталах «Пром» та «Албіс». Замовляйте легко, отримуйте швидко. І на сьогодні це все. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей!